РЗТК BTGS 72 літіонна батарея для акумуляторних ножиць кущеріза, РЗТК Li Dual Blade. Напруга 7,2 вольтів, вага 160 г. У компактних розмірах заховалась висока ємність з низьким саморозряджанням та без ефекту пам'яті. Тому, у разі, якщо тривалий час не користуватиметесь батареєю, вона не буде розряджена повністю. Батарея проста та безпечна у користуванні. Декілька таких батарей і ваші ножиці завжди готові. До роботи, а всі кущі будуть обрізані тоді, коли захочете ви, а не коли акумулятор буде готовий для цього.